Окупований та вщент зруйнований Сєвєродонецьк. Моє. Бідні люди. Ужас. А це Лисичанськ. Довжелезна черга з місцевих. Це очередь за хлібом з утра. Міста, де віднедавна при владі руський мір, поступово перетворюються на пекло на землі. Ні комунікації, ні допомоги, ні спокою. Поки в окупованому регіоні триває примусова мобілізація, наші воїни мужньо боронять його останні рубежі. У районі Лисичанського нафтопереробного заводу й досі точаться бої. На Донеччині обстріли не вщухають, орки гатять, немов за списком, по кожному вільному українському місту. Це Сіверськ після чергового удару. Он летал сегодня ночью. Одна. А вот вторая. А це Бахмут. Черговий будинок лишився без вікон. Багатостраждальний Слов'янськ. Попередня ніч минула спокійно, проте минулої прилетіло в спорткомплекс та автомийку. Місто зазнало чергового обстрілу. Постраждав один з центральних районів. Цього разу місто звільнили від автомийки та спортзалу у провулку Андріївському. А ось наслідки попереднього прильоту по житловому сектору. Люди й досі не тямляться від переляку. Дітей на пол і лежали в кімнаті на полу. Підвал же ж ми не побіжив, бо ну з такими темпами ти не спіш ніде добігти. Реакція миттєва, бо глупо і все. В ванну залізла і пластик на голову впав. А потом вышла за двор, горит все. Мы сюда прибежали, тут кирпичи, там горят, там крики. Минулої доби орки обстріляли десятки населених пунктів, загинули мирні мешканці. За 4 вересня росіяни вбили 3 мирних мешканців – 2 у Краховому і 1 у Соледарі. Ще 3 людини отримали поранення. Кожен воєнний злочинець буде покараний. Попри істотну втрату військової техніки та живої сили, рашисти не залишають намірів окупувати Донеччину. Наші військові не дали ворогу просунутися на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Краматорському напрямку противник здійснив обстріли у районах Піскунівки, Донецького, Кривої Луки, Сіверська та Спірного. На Бахмутському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Білогорівка, Веселе, Зайцеве, Кодима, Майорськ, Бахмутське, Соледар, Бахмут та Миколаївка. Крім того, завдав авіаційних ударів біля Костянтинівки, Зеленопілля, Зайцевого, Кодими та Соледара. На Авдіївському напрямку обстрілів з мінометів та ствольної артилерії зазнали населені пункти Красногорівка, Мар'їнка, Авдіївка та Водяне. Напередодні наші військові відсунули орків з Озерного. Чим самим? Доказав Росгвардії, куди їм потрібно йти і за яким кораблем. Звільняємо нашу землю клаптик за клаптиком, село за селом. Хочу подякувати сьогодні бійцям 63-го батальйону 103-ї бригади тероборони, які забезпечували результат на Донеччині. Звільнено населений пункт. А у Гуляйполі українські захисники приземлили російський вертоліт. У місцевих пабліках повідомляють про нічну бавовну у Горлівці. Тим часом поліцейські та волонтери під обстрілами продовжують розвозити гуманітарну допомогу. От посмотрите, в яких условиях знаходяться люди. Просто не передати словами. Посмотрите. Ангела-хранителя і привіт Києву. Все, щоб було гаразд. Давайте, давайте. Давайте. Авдіївка, ви невероятні, держитесь. Зовсім поруч важкі бої, та люди не поспішають виїжджати. Кажуть, вірять, що окупанти сюди не дійдуть. Кілометр. Кілометр. Кілометр, 800 метрів. 800 метрів, там передовая. Ось така от вулиця. Ось такі от живуть люди в Авдіївці. В Авдіївці, да. Вважаю, що на нулі, да. Далі маршрут пролягає до Водяного. Як вас звати? Степан. Степан. Степан, да. Водяна. Ось каже, що ось прилетіло. Слава Богу, не розірвалося. Легеть воно там. Ось така ось байда. Да, така хрінь. Все, тікаємо. Евакуацію продовжують звідусіль, навіть з найпекельніших районів. Евакуація гражданського населення. Є хто?
Напередодні з підконтрольних Україні територій мирне населення вивозили до Кропивницького та Дніпра, а звідти є змога дістатися й інших безпечних регіонів. Із вірою у Збройні сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».